табір. Тут діти з церковної школи, тут всі обучені церковній мові, тут все по-особному. Це церковний лагер, який залишиться в моїй пам'яті назавжди. Цей лагер відрізняється тим, що він церковний і тут не все так, як в звичайних лагерях. Першим ділом після приходу в табір нас іде молитва. І щоб наш день пройшов цікавий, насичений нашими емоціями. Чергу різнокольорові емоції, тому що було все у нас, але радості набагато більше. Дуже мені сподобалося те, що ми дуже багато їздимо, ходимо, дихаємо повітрям. Найбільше мені сподобалась поїздка в музеї Йосипа Бакшия. Я дуже люблю мистецтво, і коли я побачила всі ці чудові картини, мені самі захотілося. Я дуже багато після цього малюю. До речі, домалювала після цієї поїздки одну картину. Також мені там сподобалися різноманітні митці. Наприклад, Іван Дудик, дідко, він малює дуже гарну абстракцію. Також були і зарубіжні митці, дуже чарівні там картини. Тому ця поїздка саме в цей музей мені стала якось такою незабутньою. Ідея – це звичайний відпочинок. Щоб діти дуже багато щось знали, ми кожен день щось робимо, їздимо, спілкуємось, відпочиваємо. Головне – відпочивати. І мені здається, от вони починають здружуватися сильніше. Знають, у кого який характер, чим хто займається. Один там один одному подобається, там пишуть один одному якісь листівочки. Дуже цікаво, надзвичайно. Більшості таборів просто діти відпочиваються, здоровляться. В цьому таборі ми живемо з молитвою, ми молимося. Також тут дуже хороші вожаті, особливі, не такі, як в інших таборах. Тут всі близькі, Олена Олександрівна, Ігор Ігорович. Вони для нас підготовлюють неймовірно цікаву програму. Ми допомагали збирати дітей, допомагали готувати трапезу або накладати стіл. Та лиш дивилися, слідкували за дітьми. Дуже смачно готують в нашому лагері. Потім дуже мені сподобався, але в деяких моментах було таке, що мені не подобалося, я додому хотіла, тому що буває різне, що, наприклад, поганий настрій. Гору! Чотири! Це, каже, може наповнити себе і фізично тут, і інтелектуально, і духовно. Я рада, що люди взялися до цього і є такий табір. Я, наприклад, за ці дні, що я тут, я не думала ні те, що, як кажуть, ніде підемо, що будемо робити, що будемо їсти, все за нас думали. Це я Богу вдячна, що і я тут є. Ми тут учимося бути дружніми, ми гуляємо всюди, граємося, бігаємо. Мені найбільше понравився квест. Так, у нас були квести, ми мусили були бігати по всьому парку, збирати букви, щоб зібрати слово. І правильна відповідь була банан. І хто виграв, отримує 7 бананів. Ми тебе козел. Також ми з хлопцями любимо грати в волейбол і футбол.
оцей вік дітей, що ви сьогодні побачили, вони ж задають дуже серйозні питання і важливі питання. Чи важко бути керівником? Я по своїй професії є керівник, маю 6 підлеглих, я про це теж ділюся з ними. Тут мені дійшлося багато таких надійних друзів. Друга особливість, що я дізнаюсь більше, ми ходимо щодня по різних музеях, по замках і так далі. Третя особливість, тут нас учать правильного, і неправильно доставляють. Мені сподобалось бути разом з усіма своїми друзями цілими днями, і ніхто мене від них не забирає. Табір так понравився тим, що тут багато куди ходять. Весело. Ну, лучше, ніж вдома сидіти в комп'ютері. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Вчора в нас була поїздка і мені всі вони старі сподобалися. Перше ми пішли в Домбуки, потім ми пішли в замок Мукачівський Паланок. Мене вразила поїздка в замок Паланок, тому що там я дізнався більше про різних тварин, про мечі, які недавно були розкопані. Ми там бачили навіть китайські обладунки, за Київською Русі обладунки і також багато іншого. Їхні рогатки, раніше рогатки були товстіші, а тепер, звісно, набагато тонші ці рогатки і менше. В Мукачівському замку ми обійшли разом з екскурсоводом майже всі кімнати і поїхали в жіночий монастир. Там ми поїли. Зайшли в лавку, закупилися. Що купила в лавці? Я написала записочку, купила свічку і купила 2 іконки для мами з татом. А потім ми пішли в той храм, який тільки строїться. Він строїться вже 4 роки. Там було таке пусте місце, на якому буде строїтися сам монастир. І потім нас накормили, була там така трапеза. Ми пили там всякий сок, там мохіто багато чого і печеньки. І всього на все 6 днів, а таке відчуття, що кожен день якась нова частинка життя. Дітство, воно складається із многих пазликів. І от одне із пазликів составляючих, да, там сім'я, школа, ну один із пазликів – це такі дитячі лагеря. Взять этот кусочек детства, кусочек счастья, чтобы потом, когда эти пазлики сложились, они проговаривали, когда уже выросли, что наше детство было счастливым. Буквально в конце прошлой недели только возникло, когда мы проговаривали название лагеря, «Счастливое дитинство». Хочу подякувати нашим організаторам Ігорю Ігоровичу і Олені Олександрівні. Вони були дуже добрі, нас, як сказати, терпіли, коли ми були нечесні. Дуже була цікава програма. Всім много літа!